Вчора на 34-му році життя пішов з життя відомий і талановитий футбольний коментатор Сергій Панасюк. Знаєте, таке враження, що цього футбольного сезону хтось там на горі ніби збирає якусь футбольну команду і тепер вирішив забрати одного з найкращих коментаторів. Страшенно прикро і боляче, тому що для більшості журналістів, коментаторів, працівників нашої редакції Сергій був добрим колегою і хорошим товаришем. Особисто я знав його дуже багато років, можу сказати, що це була дуже щира, відверта, чуйна і добра людина. Світла пам'ять тобі, Сергію. Прощання з Сергієм Панасюком у Києві відбудеться завтра за адресою Героїв Космоса 4 о 16:00, ну а похорон у його рідних Чернівцях у вівторок. Знову ж таки, дуже прикро, але нам треба продовжувати жити, футбол продовжується.